Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Так чи інакше, усі скандали ми ретельно відстежуємо і передаємо слово нашому колезі, скандалознавцю, не інакше, Олександру Преподобному. Ну, з його рубрикою, звичайно, «Зашквар». Друзі, чесно скажу, я вважаю, що зараз ці сварки не на часі. От що пропоную. З нашими добрими сусідами, ну як дорослі люди, просто поперекидуватись мемчиками замість цих обвинувачень. Наприклад, можна скинути їм ось цих поліцейських в Дніпрі. Друзі, ну просто подивіться, які милі люди в нас живуть. Ну от як прадіди таких сонечок могли скоювати які злочини? Просто не вірю. Взагалі вони красунчики, завжди стоять на захисті, перевіряють, чи безпечні гойдалки в дітей. Я сподіваюся, що після цього вони ще перевірять, чи безпечне в магазині морозиво. Ну і хочу поділитися з вами справжньою радістю на так званому ДНР. Нарешті в них з'явилися фарцовщики. Пепсі та Кока-Кола у Донецьку. За першою формою, з офіційними сертифікатами. Свіже. Чекає на вас. Просто жде вас. Деякі так розігнались в матушку Росію, що трошки переборщили та просто перестрибнули відразу в Радянський Союз. Тепер чекаю, коли вони завезуть платівки з піснями їх улюбленого Кані Веста. Ціни 65-67. Дволітрові – 93. Кока-кола є у дволітрах, літрі, склі, баночці. Все для наших клієнтів. І в нас уже. Слухайте, ви теж помітили, що кока-колу не в склі показали. Тут або це просто понти і її насправді немає, або ж на цій пляшці вже хтось сидить. Номер телефону для зв'язку – +7 949 459 76. Телефонуйте. І до вас приїде якісний, смачний продукт, і всі ваші клієнти отримують максимальне задоволення. Ну, тут все правильно. В самому кінці баночку все ж таки підняв. Вона ж з алюмінію. Таку ще по радянській традиції не викидають, а здають за гроші. Знаєте, друзі, так люблю Одесу за те, що вона ніколи не підводить. Навіть в екстрених ситуаціях. Коли застряг у ліфті та хочеш викликати службу. Що думаєте, зараз якась дамочка, диспетчер, заспокоїть їх анекдотом? Я вас благаю. На вашому рахунку недостатньо коштів. Було встановлено обмеження на вихідні. Тільки от одеський ліфт може не поповнити собі телефонний рахунок. Він краще на ці гроші накупить кукурудзи, зварить її і піде продавати на пляж, поки сезон остаточно не закінчився. Поповніть рахунок. Усі важливі слова були сказані. Ти помреш, а не техслужби. Я впевнений, друзі, цей ліфт мріє про повернення функції, коли замість дзвінка можна було просто скинути бомжа. Пам'ятаєте? І ще один швиденький такий лайфхак з Одеси, як встигнути зробити собі топову фоточку з відпустки біля морька. Значить, лягаєш в окулярах прямо біля водички, робиш такий томний, змучений погляд, трохи чекаєш і вуаля! Виходить нова, ідеальна аватарка. Не дякуйте. Маю питання, друзі. А ви бачили, як на федеральних болотах на повному серйозі випустили новину про те, як чорна кішка, слухайтесь, начебто злякалась кортежу царя? Ну а це, мабуть, найкумедніший кадр тижня. Просто перед кортежем Путіна чорна кішка вирішила перебігти дорогу. Ну, раніше вони хвалилися, що начебто Путіна боїться ціле НАТО, а тепер з'їде, виходить, і кіт. І ось вона вже на середині шляху, бачить кортеж. Теж Путіна, секунда на роздуми і єдине правильне рішення. Правда, от якби ця бійка сталася, я не впевнений, хто б переміг. Кіт або щур. До речі, десь за кадром ФСБ заарештувало бабцю з порожнім відром, якщо ви не знали. А ось в нашому Рівному коти не такі, вибачте, стекливі. Кажуть, що вони навіть були інструкторами в українських біолабораторіях. Thank you.
Хоча я не знаю, може це хлопець просто робив вигляд, що не помітив, і дав тому похизуватись перед дівчиною. Така вона, знаєте, чоловіча солідарність. Слухайте, я тільки зараз зрозумів, що Тома Круза з «Місії нездійсненної» назвали на честь кота. А тепер, друзі, реально зашквар. Є відео, де працівник воєнізованої охорони «Укрзалізниці» спить п'яним з розбитим носом в купе провідника. Помилуйтесь. Тут потрібно провести спеціальне розслідування. Можливо, просто потяг хитало. І той люб'язний чоловік впав і зламав випадково носа, а з верхньої полиці прямо до його рота скотилася відкрита пляшка горілки. Ну, просто інцидент. І знову ж таки, мені здається, ви поспішно робите висновки, правда? Почекайте. Може, цей поважний пан поціновувач Отто фон Бісмарка не можеш побороти – очоль. Ось він і очолив. До речі, в «Укрзалізниці» вже прокоментували цей інцидент. І ганебних працівників було просто звільнено. Тепер з купе провідника вони повільно переповзають відразу під лавочку. Але від себе я хочу додати, що я, от без жартів, пишаюся нашою «Укрзалізницею». Адже в умовах війни вони зробили і до сих пір роблять, ну, просто дуже багато корисного для України. Тож давайте будемо чемними, незалежно від того, працівник ти чи пасажир. Я Олександр Преподобний, це був «Зашквар». Бажаю вам тихого і спокійного дня. А я піду пошукаю щось гостреньке.